17:15 триває етер живий 4 каналу, і це програма «У порі». Тож в цій годині будемо говорити про важливі теми, про наступне. Зараз скажу про що. А поки нагадаю нашим глядачам, що у вас є час все ще стати частиною нашого обговорення. Отже, ми сьогодні ставимо вам запитання дня, коли очікувати гідних зарплат та пенсій. Якщо ви вважаєте, що вони вже є, набирайте 0800 500 411. Якщо ж наступного року, то ваш номер телефону 0800 500 522. Якщо не за цієї влади саме такий варіант ви обираєте, то номер телефону 0800 500 422. Ну і підсумки в програмі «У порі» о 18-й годині. Отже, до тем цієї години. Поки що на волі. Обрання запобіжного заходу заступникові голови Офісу президента Олегові Татарову перенесли на 28 грудня. Причина – зміна підслідності у справі. Нагадаю, вночі Офіс Генерального прокурора за рішенням Печерського суду передав провадження з Національного антикорупційного бюро до Служби безпеки України. Тому сьогодні на засіданні суду прокурори САП повідомили, що немає інформації про нових прокурорів у справі. Суд відклав судове засідання для повідомлення належного прокурора. У нас, на жаль, на даний час таких повноважень немає. Ми звернулися з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з визначенням альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави з розміром 10 мільйонів. САП уже подала апеляційну скаргу на зміну підсудності. У НАБУ вважають передавання справи безпрецедентним втручанням Офісу Генерального прокурора в розслідування. Водночас генпрокурорка Ірина Венедіктова в коментарі «Української правді» заявила, що не причетна до цього рішення. Сам Татаров теж заявляє, що не ініціював передавання підслідності справи. Нагадаю, сьогодні Вищий антикорупційний суд мав обрати запобіжного заходу Татарову у справі про квартири для Нацгвардії. Сам посадовець усі звинувачення відкидає і називає справу проти нього політичною помстою. Ще раз наголошую, що я хотів, щоб був відкритий судовий розгляд, щоб дослідили всі показання і докази. Я не можу коментувати рішення Печерського суду. Тим більше ще раз скажу, що я не ініціював жодного судового засідання. Я не знаю, які були підстави, приводи для прийняття такого рішення. Я вважаю, що я доведу, що підозра не обґрунтована, що доказів моєї причетності до будь-чого немає, і відповідно не буде підстав застосовувати будь-який запобіжний захід. Гроші ніякі я не збираю. Раніше директор НАБУ Ситник заявив, що Татарова на посаді юриста Укрбуду дав хабаря у вигляді паркомісця експертові Державного науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру МВС за зниження вартості житлового комплексу з 81 до 7 мільйонів гривень. Ну і з цього приводу сьогодні було багато аналізу, аналітичної інформації і серед іншого в нашому етері. Якщо ви дивилися минулу годину, в нас в студії був екс-заступник міністра тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак, а також ми спілкувалися з Віктором Чумаком, з якими з'ясували, що по цій справі є дуже багато питань, які можуть перекочувати надовго вже в наступний рік, враховуючи те, що, ну, по-перше, було порушено процесуальні процедури, а по-друге, що тут є частина політичного питання, а не лише кримінального. Саме про це ми зараз спробуємо поговорити з нашим експертом. Тарас Чорновіл долучається до нашого етеру, політолог, народний депутат 3-го і 6-го скликань. Пане Тарасу, доброго вечора. Доброго вечора, вітаю вас. Тож, з'ясували, бачите, я зараз нагадала нашим глядачам, що спілкуючись з нашими експертами студії, ми з'ясували, що є певні порушення процесуальних норм при цій справі, особливо там стосується задіяння Генеральної прокуратури, як передають з одного органу в інший орган. Ну, інше питання, що за цим всім стоїть великі політичні розборки, здебільшого, а не лише кримінальні підозри. Ваше бачення? Ну, давайте так, відразу розділяю. Пункт перший, я все-таки юрист, і для мене тут юридична чистота має особливе значення. Ця справа, в принципі, не може бути підслідною СБУ за жодних обставин. Якби в справі були питання, які б стосувалися державної таємниці, стосувалися національної безпеки,
з корупційним ухилом, скажімо, можна було б ще хоч про щось дискутувати, хоча закон не передбачає можливості для чиновника такого рангу у випадку корупційної складової передавати слідство будь-якому іншому органу, окрім Національного антикорупційного бюро України. Воно спеціально для цього створено. Є дуже чітка підслідність. Якби виникли докази, і вони були дуже чітко аргументовані Генеральною прокуратурою про те, що є якийсь конфлікт інтересів, скажімо, ця людина, проти якої відкривається провадження, має пряме відношення до НАБУ, там його родич, брат, кум, сват працює в керівництві НАБУ, могло би бути це підставою для перегляду підслідності. Такого випадку не було. І тому це є чисто волюнтаристський крок, який спрямований виключно на одне – передати справу тому відомству, яке на сьогоднішній день є абсолютно підконтрольне і Банковій, і особисто Татарову, який на Банковій є людиною, яка курує саме силові структури, силові підрозділи. Тобто передати це розслідування йому самому. І ще один юридичний аспект, який при цьому виникає, давайте згадаємо, Татарову все-таки вручили підозру. Спочатку він переховувався від вручення, його приховували в адміністрації, але зараз йому вручили. І далі наступний крок – обрання запобіжного заходу. Оскільки це є корупційний злочин, по ньому передбачена можливість арешту або ж заміною на досить серйозний потужну заставу. І мало відбутися засідання Вищого антикорупційного суду, де мало це питання розглядатися. Зараз різко міняє підслідність і виходить, що НАБУ, яке подало клопотання щодо конкретного запобіжного заходу, уже не є компетентним в цій справі. І суд не може розглядати їхнє подання, зриваються певні процесуальні терміни і тепер має подати це відповідно СБУ. Я дуже підозрюю, що з порушенням, грубим порушенням закону буде винесено щось на зразок особистих зобов'язань чи якоїсь поруки, чи ще чогось іншого. Це чисто юридичний аспект, це є абсолютно правовий нігілізм. В справі Татарова це вже не перший правовий нігілізм. Було заміна процесуальних керівників спеціальної антикорупційної прокуратури особисто Генеральним прокурором. Це є грубе порушення, оскільки САП є тільки номінально підпорядковане Генеральній прокуратурі, а не реально. Це все, що стосується юридичної складової. Так, а тут, пане Тарас, пане Тарас, перепрошую, давайте зробимо тут невеличку паузу. Я хочу просто додати нашого гостя, який з'явився в студії, і будемо разом втрьох дізнаватися про всі деталі. Дивіться, в нас з'явився кандидат юридичних наук, адвокат Микола Катеринчук. Доброго вечора. Доброго вечора. І, пане Тарасе, побудьте, будь ласка, от я хочу зараз ще одне питання, таке уточнююче, поставити нашому гостю, Микола. Дивіться, от зараз ми в шматочок дивилися, як виступав сам Татаров, і він каже, я доведу, що тут немає. Мені цікаво, почекайте, починається з примітивних речей. Не він має доводити, а мають довести, що він винен. Це перше. Генеральний прокурор і каже, я тут взагалі ні до чого. І оці всі моменти, які перерахував зараз Тарас в плані порушення процесуальних процедур. І настільки явно, настільки конкретно. Для чого все це робиться? Це для того, щоб создавати шуміху навколо цієї справи? Чи це дійсно люди, які не фахові, не розуміються з тому, що вони роблять, і оця вся справа може просто злитися так, як і всі інші? От навіщо? Добрий вечір. Я думаю, що ні пан Тарас, ні я не бачили саму підозру. Правильно? Так. Ми десь чули про те, засоб масової інформації, що якась людина, яка працювала як адвокат, замовляла якусь експертизу, і там начебто були корупційні дії. При тому, що замовлення тої експертизи відбулося в незаконний, як стверджує слідство, спосіб, і там були передані гроші, або не були передані гроші, не грошей, не з полічним, як це говориться, нічого нема, пуста справа повністю. Це, якщо взяти з точки зору юридично-кримінального аспектів, доказової бази ніякої. От якщо б не Татаров, а інший хтось там, це просто абсурд. Просто абсурд юридичний. Тому що, можливо, ці документи є в Микитася. Але, зрозуміло, що шановний політолог Тарас Чорновіл, він бачить в цьому політичний підтекст. А він ще про це не сказав. Я чую просто. І там дійсно більше політичного підтексту. І чому прокуратура генеральна шарахнулася від цієї справи? Тому що їм принесли завідомо політичну справу, яка не має і не буде мати жодної судової перспективи, немає доказів ніяких. І тому Татаров спокійно говорить, я готовий предстати перед судом, я готовий довести свою невинуватість. І в нього все підстави
підстави для цього є юридичні, тому що слідство нічим, от те, що от по підозрі, там нічого немає, там пусте. Тоді все. це спектакль. Давайте так будемо Це називати, не так? спектакль, це Політичний. політична гра з використанням правоохоронної системи, яка направлена там на боротьбу одних з іншими. А зараз це питання перенаправимо Тарасу, як давайте. політологу. Пане Тарасе, давайте яка так. політична боротьба? Так. Так, я глибоко шановною мною пану Миколі Катеринчуку, з яким ми сьогодні зранку вже мали можливість бачитися, хочу тут трошки заперечити, але в першу чергу щодо самого того, що я говорив. Я говорив поки що не як політолог. Я на тому почав, що я говорю як юрист. І я наполягав на тому і наполягаю, що відбулися дуже грубі юридичні порушення з боку Генеральної прокуратури, яка зробила передачу справи в орган, який не може розглядати дану справу в принципі взагалі. А тепер я повернуся до слів, які говорить пан Микола. Я згоден з ним, я не бачив матеріалів безпосередньо справи. Це те, що я не бачив, я не можу сказати такою певністю, що справа липова, тому що я їх не бачив. Я чув пояснення, що там є певні звинувачення в певних корупційних діях. Це звинувачення має розглянути відповідний орган. Це є дослідити орган, яким є НАБУ, і тільки НАБУ, і ніхто крім інших. Звинувачення має підтримати спеціальна антикорупційна процедура, прокуратура, яка є виключним органом, і не Генеральна прокуратура, яка тільки номінально очолює, є звернником для САП, а реально таким не є. Де-факто не має права втручатися, і після того антикорупційний суд, який недавно створений, якому ми всі довіряємо, на який ми надіємося, має дати з цього приводу свій висновок. Те, що сказав пан Микола, я 100% згоден. Можливо, Татаров чистий, білий, пухнастий. То тоді в мене питання, чому партнери політичні Татарова роблять це для того, щоб справа зараз була заблокована, щоб НАБУ, яке проводило слідство, було відсторонено, щоби лідер керівника СБУ, яке перебуває в безпосередньому відданні пана Татарова як заступника голови адміністрації Офісу Президента, займалося далі цією справою. Зараз зривається розгляд процедурного питання про обрання запобіжного заходу, оскільки нечинним стає подання з боку НАБУ щодо обрання міри запобіжного заходу. То чому, якщо пан Татаров такий правий, чому таким страшним порушенням цих законів його зараз вигороджують від тої дуже правильної речі, про яку сказав пан Микола, що він має доказати свою правоту в суді. Я теж згоден, що людина до суду не може вважатися винною. Абсолютно, і тому я уникаю заяв, що Татаров злочинець, Татаров винен. Я бачу злочин зараз тих дій, які відбуваються навколо цієї справи. Отут я бачу злочин. Пане Тарас, давайте вже поговоримо тоді як юристи. Да? От перебираємо прізвище Татаров, да? І говоримо про те, з'являється прізвище Чорновіл там, чи Катеринчук. Давайте, хай ні ви, ні я, ми, здається, обоє корупцією не займалися. Якийсь там Іваненко. Це тільки тому, що вами і мною ще не займалися, для того, щоб дискредитувати в цьому напрямку. Бо от уявіть собі, що там десь коли хтось замовив якусь процесуальну дію, експертизу, там, да? І факт хабаря, це, ви ж знаєте, да? Це мають бути гроші, які передавалися, які зафіксовані в встановленому порядку, які є речовими доказами в справі. Всього цього немає. Але є підозра. І от ви генеральний прокурор, чи я генеральний прокурор, по будь-якому громадянину України. Тобто ти бачиш, що там нічого немає, а якийсь заангажований чиновник там з НАБУ хоче розслідувати того, чого немає. І не скільки розслідувати, а хоче, щоб ви не були на посаді, я не був на посаді. Тобто, от, ну я ще раз кажу, що це там юриспруденції там немає. Вона закінчилась, як тільки з'явилося там Офіс Президента, і всі зараз танцюють, щоб одні дискредитувати Татарова в очах президента, їм було незручно з ним працювати. Ну як, його підозрюють в хабарництві, а він біля президента там знаходиться. Ну що, треба зробити? Ну як швидко це зробити? Прибрати цю людину, нема проблеми, нічого нема. Як тільки його звільнять, наприклад, там з Офісу Президента, він зараз призупинив свої, він нікому не буде цікавий. І наступний день ця справа закриє. А ви генеральний прокурор, там, наприклад, да, і вам приходять, кажуть, що там нічого нема, але людину переслідують тільки тому, що вона біля президента. А це атака на президента. Або він висловився в адресу, там, наприклад, керівництва НАБУ.
Ну і як Генеральному прокурору діяти? Зрозуміло, що вона робить що? Віддає туди, де, можливо, хоч якась об'єктивність. Ну там теж не може бути об'єктивність, тому що політично всі говорять, що і всі знають, що друг президента очолює СБУ. І начебто він має бути зацікавлений, щоб і там розслідування було. А нема що розслідувати, шановні. Там просто нема що розслідувати. От в чому справа? Так я не розумію тоді політично мотивований Сочима Татаров. Ну тут же ж головніша фігура це Єрмак, і взагалі там багато є Зеленський. Головна фігура Ні, Зеленський. почекай, що Татаров? Дозвольте. Да, прошу. Дозвольте, я тоді втручуся. Тільки що пан Микола сказав ту фразу, на якій ми зупинилися зі мною, якраз пан Микола, коли долучився до цієї розмови, на якій я хотів сказати. Я хотів сказати те, що сказав зараз пан Микола. Головний у всіх цих авантюрах, в тому числі в злочині, який зараз робила пані Венедіктова, це хтось під її управлінням, і дійсно Володимир Зеленський, який покриває будь-які навіть підозри, навіть можливості щось розслідувати в своєму середовищі. Тепер щодо слів, які сказав пан Микола. Насправді, все було би так, якби не одна річ. Пан Микола ж почав з того, що він не бачив справи з Татарова. Розказує так, ніби він її бачив дуже детально. А я її не бачив. Я знаю те, що було повідомлено публічно, тому що я розумію, що є таємниця розслідування, і я не маю права до неї долучитися, тому мені її не показували. Але я знаю, що відкрито провадження, яке може вести тільки НАБУ. Тільки НАБУ. Немає юридичних підстав, за якими Генпрокурор має право передавати справи з підслідності НАБУ, тому що там все вже визначено законом. Просто немає. І тому відбувся кримінальний злочин, вчинений сьогодні Генеральною прокуратурою. Розуміючи, що злочин є. Сьогодні Генеральний прокурор відбувається, каже, а я нічого не знаю. А хто тоді? Хто міг передати цю справу? Хто поставив свій підпис на рішенні, яке тягне з собою колись кримінальну відповідальність? Плюс фактично запис у причетності до мафії. Насправді відбулася абсолютна дикість, і мені здається, що це є дуже страшно, коли люди, які могли би відбитися в судах, могли би. Якщо там, як пан Микола каже, немає ніяких порушень, то все, антикорупційному суді дуже швидко Татаров буде виправданий. От тільки я відчуваю, що там, напевне, все абсолютно не так просто, але чомусь роблять це для того, щоби ми мали підставу про це говорити, і я мав підставу говорити, що там дійсно, якщо такі відбуваються суперзаходи для приховування справи, що там є, очевидно, якийсь кримінальний склад злочину в діях Татарова. А реально на цій тій вершині дійсно, я згоден з паном Миколою, височіє постать Зеленського, при якому корупція розцвіла так, як її не було взагалі ніколи в Україні за всіх часів. Зрозуміло, дякую. Я тоді ще, там вже, щоб давайте, щоб завершити. Давайте, може, поспоримо, заб'ємося на пляшку шампанського, простого, самого дешевого, що ніякої перспективи, ніякої посадки Татарова, ніякої затримки, і там взагалі нічого не буде, юридично. Це перше. Якщо хочете, давайте, да? Я рефері, да? А ви будете свідком. Тобто, і тому саме на це навіть звертати увагу не треба, що там хтось щось розслідує. Нічого там ніхто не розслідує. І Мікітась там такого наказав, він, з тих джерел, які є, а він такий цінний свідок, що його аж випустили, да? Він там дав такі розклади, такі покази, його взяли і випустили, щоб що з ним зробили тут, на волі? Що б з ним зробили? Він же має ще прийти в суд і підтвердити свої покази під присягою. А він дойде, чи він втіче яким, чи з країни, чи що взагалі буде. Тому я б це свідчення або позицію НАБУ щодо Мікітася і всієї цієї історії розглядав би, так знаєте, дуже обережно, там не все просто. А далі, НАБУ ж воно не в космосі знаходиться. Є процесуальна підслідність Генеральної прокуратури всього, що робить НАБУ. І заступник Генерального прокурора є, який відповідає по підслідності, який наглядає за тим, що і як робить НАБУ, щоб воно не порушило чинне законодавство під час розслідування. І в них були всі підстави реагувати на це. Інша справа, як вони реагували. Я б на місці заступника Генерального прокурора взяв ці матеріали справи і направив би в НАБУ для закриття. Просто закрив би і все, а не передавав би в Службу безпеки України. Бо вони так ж побоялися, що на них будуть дротики їм кидати. Тобто, якщо всі будуть виконувати закон, а не займатися політикою і піаром, то буде більше толку для всіх нас. Пане Тарасе. Я тільки на завершення дві буквально тези. Перша, оцим заступником Генерального прокурора, який має це вирішувати, є якраз керівник спеціальної антикорупційної процедури. Він і тільки він. І закон, який був ухвалений. Оте, що ви кажете, як би мало бути, це так, як пропонував
Юрій Луценко. Але в Раді, згадайте, в минулому скликанні йому дуже жорстко заперечували. Ні, в нас має бути процесуально САП незалежним. І зробили так, що САП процесуально незалежний. І отой заступник Генерального прокурора, голова спеціальної антикорупційної процедури, є тільки номінально заступником Генерального прокурора. І ГПУ не має права жодних інших дій. І от зараз САП виносить одне рішення, Генеральна прокуратура з порушенням закону це міняє. І це викликає додаткові підозри. Тепер дуже коротко. На рахунок шампанського я був би останнім ідіотом, якби погодився навіть найдешевше шампанське ставити, тому що я вже програв з того моменту, коли було ухвалене рішення про передачу справи в СБУ. Я 100% знаю, що Татаров тепер не буде затриманий, і справа буде дуже швидко розвалена, зруйнована і не дійде нікуди. Незалежно від того, чи є в його діях справді склад злочину, чи його нема. Справа приречена тепер остаточно аж до зміни влади. А там, я думаю, ці справи почнуть потихеньку піднімати. Хоча це буде дуже сумно, тому що я дуже не люблю, коли справи відкриваються про попередників. Я люблю, Так. коли вони розслідуються при самій владі. От це Так. все, що я можу з цього приводу сказати. І окремі ще раз вітання пану Миколі. Дуже радий був поспілкуватися. Так, тобто шампанського не буде, я в прольоті. Ну, то таке. Тарас Чорновіл, політолог, народний депутат попередніх скликань, був з нами на зв'язку. Ну, а тепер про серйозне, там, завершуючи вже остаточно 3 крапки ставлячи по цій темі. Віктор Чумак от спілкувався з нами в етері, і він там з вами повністю погоджується, я так розумію, що і з Чорноволом погоджується, але він сказав, що це все робиться, аби остаточно зруйнувати нашу правову систему, знівелювати взагалі всі правоохоронні органи. А навіщо? Дивіться, якщо ви от з точки підтримуєте, зору громадян України, правоохоронна система наша сьогодні виглядає як та, що захищає правлячий клас. Вона захищає владу. Тому що Вона навіщо її захищає руйнувати? корупцію, вона захищає от все, проти чого виходили Майдани, сьогодні правоохоронна система, от вона це все захищає, вона це все утримає. Вона дає можливість олігархам управляти країною, впливати на цілі напрямки економіки. Тобто, по великому рахунку, от зрощення правоохоронної системи, криміналітету, олігархії, оце біда нашого майбутнього. Тому нема сенсу говорити, що буде з Татаровим, там, з Чорноволом, з Катеринчуком. Зроблять все, що завгодно. В цій країні права громадянина стоять на 10-20 місці. І тому президент Зеленський, як гарант конституційних прав і інтересів громадян України, перш за все, тобто кожен, у нас президента обирає, давайте зберемо красного директора. Ну, обирали там. Ну що, будемо жити, всі от не будемо працювати, а будуть заводи, все інше, великі зарплати, ну, якось воно буде. Давайте оберемо банкіра. Обрали банкіра, теж не треба працювати, все нам держава дасть, тому що він такий талановитий, щоб придумати таку схему, що ми будемо всім жити. Ну, він банкір, він не розбирається в цьому. Давайте зараз оберемо там олігарха. Обрали олігарха, все, обібрав всю країну, зараз розповідає, що він головний патріот, там все інше, краще не стає, да? Так можливо... Ви пропустили одного, як казали, рецидивіста, так? Ну, я там взагалі не хочу, двічі сидимо, там, розумієте, там інша ситуація. Каже, ну, дивіться, давайте оберемо вже чесну людину, 18 років ми її знаємо, по телебаченню дивилися, вона жартувала, критикувала політичний крас, всю політику, він точно вже, а ще фільм зняли про Бородько, вже він точно вже буде от, працювати над тим, щоб права людини і правоохоронна система працювала в напрямку справедливості. Ні. Не виходить, бо з'являються ті впливи, давайте одного прокурора генерального, 3-го, 5-го, 10-го. Тобто питання прав людини в цій країні правлячому класу не потрібно. І тому дивуються, що люди ж не тільки їдуть, що тут погані можливості за кордон, на заробітки, там, да, і виїжджають з країни, що їм тут просто тут немає медицини, чи у них просто немає взагалі відчуття справедливості, що вони потрібні цій країні, що у них є можливість захистити своє право, реальне право. Якщо роблять таке з Татаровим і іншим, то що роблять з простим громадянином? Ніхто не замислювався. У нас кримінальну справу відкрити, я вам кажу, як практикуючий адвокат, 5 секунд плюнути, закрити її, 1,5 роки, 3 роки, 4 круги ади пройдеш. Я вам хочу сказати, що у нас був голова фракції в Ужгороді, да, все зробили, що він 1,5 року жив за кордоном, по сфабриковану справу про хуліганство. Справу про хуліганство, якого там не було, займалися міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор,
Уявіть собі, от, ну, просто на голову не налазять всі прокурори області, всі прокурори міста, і тільки зараз її закрили. Так 2 роки людина була по сфабрикованій цій справі за кордоном з малими дітьми, з грудними дітьми. Не міг приїхати в країну, бо його точно посадили, заставили переписати все своє майно на рейдерів, які зайшли в правоохоронну систему і почали використовувати це все. І завдяки тільки прокурору Венедіктовій, до речі, да, і позиції Арсена Авакова, от зараз він повертається, позакривали ці надумані сфабриковані кримінальні справи. І таких сфабрикованих кримінальних справ у нас 80%. Ніхто за це не відповідає. Ви думаєте, хтось відповість за цю сфабриковану справу? Ніхто не відповість. Грамоти дадуть, премії дадуть. Бо такі люди і потрібні в цій системі. Питання відповідальності – це ефемерне питання. А от з приводу кіно, я просто згадалася, підемо на наступну тему, про кіно, про коміка, да, який переміг на виборах. Це вже було в 2006 році. Це ще було. Сьогодні просто по телевізору показували. «Людина року» називається, з Робіном Вільямсом. Подивіться на досугі. Дуже класне кіно, дуже знакове таке, дуже класне. Подивіться. Тож, йдемо далі. В реаліті бачимо це кіно. Там трішечки інший фінал. Найбільшим досягненням, не буду спойлерити, найбільшим досягненням «Слуги народу» є відкриття ринку землі. Такого під час підсумкової прес-конференції заявив очільник фракції в парламенті Давід Арахамія. Також, за його словами, «Слуги народу» за рік спромоглися змінити уряд Гончарука на Кабмін Шмигаля. Хоча для схвалення програми його діяльності голосів не вистачило. Крім того, призначили нового генпрокурора, свою колишню однопартійку Ірину Венедіктову. Також пропрезидентська політсила програла місцеві вибори. «Слуга народу» показала рекордно низький результат на виборах в обласних центрах, де не отримала жодного мера. Хоча у грудні, завдяки домовленостям, «Слугам» вдалося взяти 12 посад голів облрад. Найбільше з-поміж інших політсил. Крім того, за підсумками року, можна точно сказати, розрекламований турборежим остаточно припинив працювати. Наразі для ухвалення важливих рішень потрібні ситуативні голосування з іншими фракціями. За результатами опитування групи «Рейтинг», рівень підтримки партії «Слуга народу» проти грудня минулого року знизився більш ніж в 2 рази, з 48% до 21% серед усіх опитаних. Тож, результати року, що минає, маємо підбивати, на вашу думку, враховуючи довіру суспільства, чи враховуючи слова, факти, цифри, які оприлюднили «Слуги народу» на своєму звіті, бо вони ж спираються на офіційні якісь конкретні дані. Просто коли вони кажуть, що ми робимо непопулярні реформи, це, можливо, є відповідь людей. Вони просто не розуміють, що їх очікує, добро, але трішечки пізніше. Давайте так от спробуємо. Знаєте, у нас зараз поширилась така, я думаю, що за російська пропаганда закидає питання там зовнішнього управління. Ой-ой. Да, і говорять, от це росята, зовнішнє управління, нами хтось керує, ми такі бідні, нам щось там роблять там і все. Я приведу один такий приклад, я зараз повернусь, це така трохи розширена відповідь на ваше питання до Друга світова війна, значить, Японія капітулювала. Сполучені Штати Америки встановлюють не просто там зовнішнє управління, а пряме управління, там генерал-губернатор, там повністю все, американці роблять все, що хочуть. Да? Країна розвалена. І тут через 10 років вона з'являється таке слово, в 60-х роках, вже в 50-60-х роках з'являється термін економічне диво Японії. Да? А що ж вони там таке зробили? Перше, що вони зробили, це в 46-му році, вони провели аграрну реформу. Знаєте, що вони зробили? Вони забрали у латифундистів землю, викупили, роздали її 3 мільйонам фермерів і дали цю землю їм в розсрочку, щоб вони стали власниками на 2-3-4 роки, на 5 років, по пільговим ставкам. Вони вирішили питання продовольства, вони прибрали абсолютно лівізну, так звану ліву ідеологію з села, бо там вже всі стояли, дивилися тільки, як у нас зараз дивляться на наших латифундистів. І вони запустили основу економічного розвитку Японії через фіскальну політику. Тобто вони побудували систему стимулів, направлену на розвиток промисловості, тобто доданої вартості. Вони почали закупляти технології нові, купляти мізки, тобто створювати маленькі підприємства, дрібні підприємства, але виробництво. Хоч щось, але виробництво. І в них потім з'явився
таке зростання, що вони обігнали Сполучені Штати Америки, тому що Сполучені Штати Америки і фахівці, там лінія Доджа була, вони проводили ці реформи, ті, що не давалося провести Сполучені Штати Америки. Таке я хочу сказати Арахамі і всім іншим про реформи. Ви знаєте, можливо, люди втрачають рейтинги, коли роблять якісь непопулярні реформи. Ну ви жодної непопулярної реформи, або люди, які не розуміють, не зробили. Тому що наслідки того, що ви зробили з ринком землі, вони будуть за 2, 4, 5 років. Ще люди нічого не зрозуміли, що впав би рейтинг. Ну, прийняли якийсь там закон, там, да? Сказали, що десь колись буде щось там, да, ринок землі, ну, поки його нема. Тому це не може спричинити падіння вашого рейтингу чи підняття вашого рейтингу. Це поки що в процесі. Але направленість тої реформи, яку ви зробили, вона ганебна і для економіки, і для всього іншого. Друга реформа – гральний бізнес. Ну, я розумію, що заставити губернаторів, чи наш Національний банк, чи наше там, Міністерство фінансів займатися пошуком точок економічного зростання на територіях, в підприємствах, в фабриках, і там проводити реконструкцію обладнання, давати певні пільги, преференції для того, щоб ці фабрики розвивалися, щоб створилися робочі місця, щоб вони виходили на новий технологічний рівень, який є в всьому світі, запроваджували нові технології. Цим не можна займатися, а от треба займатися гральним бізнесом, це думати, як легалізувати марихуану в лікувальних цілях. І коли люди бачать, що щось робить Верховна Рада, але пріоритети не пов'язані з їх життям і з їх майбутнім на території цієї великої країни, то люди і оцінюють це, що це прийшли невдахи, однодневки, некомпетентні люди, яких просто долею занесло авторитетом Зеленського в Верховну Раду, і крім виклику проституток, вони нічим займатися там не можуть. Більше нічим не можуть і не треба, щоб вони займалися. І чим швидше цей парламент розжигнуть, тим краще буде для народу України в цей важкий час пандемії, економічного падіння і світової кризи виходити. Всі ж не поїдуть, хтось залишиться. І треба про це говорити сьогодні, що цей рік був втрачених можливостей, цей рік був розчарування саме в тому, що група некомпетентних людей намагалася зробити з країни. От ви бачите, ви самі на початку нашої розмови згадали про те, що кого б ми не обирали, сподіваючись на те, що нам зроблять тут економічне диво, а ми нічого при цьому робити не будемо, ми кожен раз розчаровувалися. Я сьогодні вчора в повечірі теж згадувала, що я перечитала пресу з 2006 року і до 2012-го. Так цікаво було суспільні настрої, там рейтинги і таке інше. І що рейтинги дуже схожі, що сподівання людей, розчарування по пунктах практично ідентичні. Тобто це 29 років, як День бабака в нас в країні. Тож, якщо ви кажете, цей розігнати наступний, з таким очікуванням і з таким розумінням процесів в нашого суспільства, чи ми можемо сподіватися, що наступна Рада буде не гірша, ніж ця, а вчіше краще? Кожна Верховна Рада має якісь свої речі. Незмінним залишається, як керують цією Верховною Радою. Її керують олігархи. Зеленський не керує. Він може контролює там 100 чоловік. Все інше – це договорники, гроші. Вже їх розібрали на молекули, це все інше. Якщо не розігнати цю Верховну Раду, то ситуація буде ще погіршуватися. Так, а іншу хто приведе до влади? Не олігархи? По-перше, треба новий закон. Да? По-друге, треба не голосувати за олігархічні... А його ж мають ухвалити всі? Не голосувати за олігархічні проєкти. І це завдання Зеленського, який не винен жодному олігарху, тим, що він зараз президент. Нікому він не винен. Крім народу України, які 75% повірили в нього. Йому цю віру треба, вибачте, не профукати, не злити в унітаз, а відпрацювати. Це його історична місія – прибрати олігархат з політичної арени. Якщо цього не відбудеться, то вся правоохоронна система буде під ними лежати. Всі антикорупційні органи під ними будуть лежати і будуть обслуговувати. Так само будуть пріоритети, вибачте, не промисловість, а там, я не знаю, там гуманітарні якісь речі, які теж, напевно, потрібні, але вони жодного відношення не мають до тих викликів, які сьогодні є в країні. У нас за цей рік померло більше 16,5 тисяч людей від ковіду. У нас більше 80 чоловік загинуло на фронті. Це менше, ніж було раніше, але ми поки що виглядаємо як країна, знаєте, де люди вмирають. Да? І цінності людського життя
в діях влади, в їх оцінках, крім речей, там, парадів там, і всього іншого, а от в серйозному відношенні от просто немає. І чим швидше ми приберемо фотографів і одноднєвок брехливих, які зараз, обманюючи Зеленського, просто крадуть все, де тільки можна. Згадайте, скрутки 2 мільярди, які були, Так. про які Уманський казав. Це ж треба було додуматися. Це саме велике розочарування у мене. Це ж оце те, що казав там Центр Разумкова, який належить Петру Порошенко, що це Зеленський. Неправда, це не Зеленський. Саме великим розочаруванням це Гончарук. От самокатчик, да? Який хороший парень, але опинився на тій посаді, на якій він не зміг навіть утримати ситуацію. Він каже, що її там здвинути якось вправо-вліво чи просунути вперед на своєму баченні. При ньому вкрали 2 мільярда євро з державного бюджету. А потім ми по всій країні ходимо, це під час перед ковідом прямо. А потім другі самокатчики, яким дали 64 мільярда, щоб людей рятувати, а вони пішли на дороги, вибачте. Так не можна. Завдання політики визначати пріоритети вчасно і ті, що треба людям. Так, але я зараз звернуся до вас як до юриста. Ви кажете, чим швидше ми приберемо. А які зараз є юридичні підстави у президента, аби змінювати парламент? Конституційні юридичні підстави. Чи вони є? Ми ж правова країна чи ні? Чи ми знову хочемо хаос? Ми не правова країна. Ні, ну давайте у нас так, ми офіційно ж правова країна. інституту судової гілки влади. У нас нема виборчого вже з останніми виборами, які відбулися в органи місцевого самоврядування. У нас немає інституту демократичного про вибори. А чи можна побудувати правову державу, порушуючи норми закону? Тобто почати а коли ми на революцію виходили, 2 рази виходили на революцію, що ми робили? Так ви пропонуєте на третє коло зайти? Я проти цього. Просто зараз з'явилася людина, у якої є повнота влади на 100%. Я розумію, як змінити юридичні підстави, які є. Коаліція по факту існує. Чи не існує? Давайте існує так, по факту, чи ні? От як юрист. В залежності, ви хочете, щоб юридично пішли плоскості? Я вам кажу, що написано в законах. У нас прекрасні приймаються закони, які ніхто не виконує, і ніхто не відповідає за їх виконання. Що ви хочете ще сказати? Я вам як юрист сказав. Це тупік. Це тупік, насправді, коли верховенства права немає, коли судова система, м'яко кажучи, її добивають ногами, там, все. І судді самі добивають, і навколо всі добивають. Всі її пользують, для щоб перерозподіляти власність, для того, щоб приватизувати те, що ще не приватизовано, людей тримати, вибачте, безправними і майже в феодальному такому середку. Тому якщо в мене була така можливість, чи там у іншого когось, повірте мені, за 3 місяці ми б забули слово «олігарх», і забули, що таке і слово «несправедливість». Тому що ти маєш, якщо тебе люди обрали з такою довірою, відчувати свою відповідальність за кожен день перебування в кріслі президента. Тому що ти гарант того, що в цій країні люди захочуть жити, створювати свої сім'ї і думати про майбутнє. Так, і він гарант дотримання конституційних норм. Тож в мене питання, ви кажете про те, що чим швидше ми розгонимо, тим швидше в нас щось зміниться. Які юридичні підстави зараз є для того? Як це зробити? Давайте, я просто запитаю. Дивіться, я вам юридичні підстави намалюю за 15 хвилин. Дайте мені тільки таку можливість, що серйозно про це говорити. В тих можливостях, які зараз є у президента, створити ті підстави, можливо, відправити в уряд у відставку і не призначати нові 2 місяці і пішли на дострокові вибори. Це так схематично, просто, це, знаєте, я хвилину навіть не думав. А якщо подумати, то можна там знайти і багато інших ще підстав. Їх там небагато, але знайти підстави для всіх тих випадків, коли це можна зробити. Справа не в тім. Люди підтримують будь-які дії, навіть напівлегітимні президенту, бо сьогодні посада президента, вона сама легітимна, бо найбільша кількість людей за нього проголосували. За парламент менше. Може в тому є наша біда 30 років, що ми довіряємо якусь, я не знаю, як ото ми звикли, генсеку, я не знаю, як правильно назвати. Ми ж чекаємо від єдиної людини, хоча не читаємо Конституцію, що від тої людини не все залежить. В неї є обмеження по Конституції за її правами. Ось. А може то і є наша біда? Ви ж кажете, що кого б ми обрали, кого б ми не обрали, нас все одно оберуть, розумієте? Може треба змінювати взагалі правила гри, чи ні? Якщо б нас граблі, наша улюблена гра. Якщо б нас хоч одні правила виконувалися, то можна було б їх змінювати. У нас же нічого не... Придумайте зараз інші правила. У нас парламентська президентська республіка, але у нас президент, зараз він з такими повноваженнями,
через політичні процеси, що він сьогодні, ну як ми живемо в президентській республіці. І коли говорять, давайте ми президентську республіку скасуємо, ми її скасували, у нас парламентська президентська республіка. Він має ті повноваження, обмежені повноваження, але через політичні там речі, пов'язані з більшістю в парламенті, він впливає на уряд, впливає на все, що відбувається, впливає на правоохоронну систему, на судову систему. Але в нього немає політичної волі зробити те, що очікує народ. Так, питання. А чи він впливає? А він не впливає. Він навіть не знає, як впливати, не думає про це. А біля нього сидять якісь люди там з його кварталу, там з Кривого Рогу, там ще якусь, які, ну, Вова стал, ну що, прийшло наше время, давай качнемо цю страну. І вони качають. І качають її, от ви бачите, в якій зараз от ми в системі підходимо до, там, Вова дійолку відкрий там з дружиною, а ми тут, значить, чергово якийсь там завод продали, там спиртзавод продали там за копійки там своїм же там, або ти там і займайся мирним процесом, займайся Євросоюзом, а ми будемо скупати землю тут. Бо з Кривого Рога дуже багато людей приїжджають в Київську область, купляють колхози, навіть не Але ж це не тупік, варіанти є, правильно? навіть не торгуюсь. Варіанти є. Та варіанти є, ми всі ж проходили. Це молода демократія з олігархією, всі це проходили. Ми єдина країна в Європі, ну я скажу так, да, от, там, не кажучи про Білорусь, де має своїх олігархів і має номер один як країна з самою великою корупцією. Але ми не стоїмо на місці, ми все одно змінюємося, рухаємось вперед. Згадайте навіть ті опитування, скільки людей хотіло в НАТО і скільки людей хоче зараз, скільки людей взагалі замислювалися над Євросоюзом і скільки людей зараз, скільки людей говорили українською мовою і скільки людей зараз, де діти, боже мой, вони на вулиці, вони не знають тих політиків, вони вже розмовляють українською мовою. Ми не помічаємо, що вони виростуть, і це вже буде нова нація, їм не буде так просто маніпулювати з екранів цим мовним законом. Чи буде ця нація знаходитися на цій землі? Чи як 65 мільйонів будуть десь за кордоном? Я намагаюся знайти позитив, тому що ми не стоїмо на місці, ми рухаємося дуже повільно, іноді назад робимо крок. Позитив є, що у нас Зеленський президент, да? І якщо йому правильно от сформулювати певні завдання, які йому роблять деякі продюсери, він це завдання виконає. Тобто треба гарного продюсера. Да. Давайте протягом дня, я хочу додати просто інформацію, яку ми анонсували. Да? Протягом дня ми пропонували вам долучитися до нашого етеру і проголосувати. Питання звучало так: коли очікувати гідних зарплат та пенсій? Вони вже є. Так, бачить 2% наших додзвонювачів. Наступного року очікують 2,5%. А не за цієї влади чекають 95,6%. Нагадаємо, що це голосування не є репрезентативним, висвітлює думку винятково глядачів нашого телеканалу. Ну і наостанок, ну, тут хотіли ще поговорити про рейтинг, що якщо щоб не робилося, все одно Зеленський зберігає свій рейтинг вище, аніж інші. Я вам кажу, це маніпуляція. У нього великий рейтинг. Маніпуляція. Ну, звісно, це зробив Разумков, а він належить Порошенка. Це зрозуміло, що там вже Порошенко в другому місці вже доганяє, переганяє. Ми це все бачили. Про зарплати. Ми ж розуміємо, що є державні зарплати, ну тобто державний сектор, а є приватний сектор. Тож, якщо ми очікуємо виключно від держави, коли нам підвищать зарплати, це є об'єктивне очікування чи ні? От бачите, поза цим от голосуванням наших глядачів. Чи все ж таки, як кажуть політики, треба починати з себе, треба розраховувати на себе? Давайте от з'ясуємо це питання. Як ви бачите? Ну, ви знаєте, чи небагато ми очікувань маємо саме від держави, перекладаючи свою відповідальність на когось? Ті, хто працюють на державу, у них абсолютно оправдане, що вони виконують соціальну функцію, як лікарі, як вчителі, як ті, що поліцейські, ті, що зараз знаходяться на фронті, в армії. Вони всі працюють на цю державу. Тому їх очікування, що держава оцінить їх труд, так, що вони не тільки кінці з кінцями зводили, а могли розвиватися, ну це абсолютно нормальне очікування. Принаймні, в країнах Європейського Союзу, якщо ти десь попав на держслужбу, ти вже забезпечена людина, і не тільки в тебе більше середнього зарплата по ринку, в тебе ще потім пенсійне забезпечення, в тебе прекрасне медичне страхування, де ти можеш себе лікувати, всю свою родину лікувати. Я просто знаю по Німеччині, що там будь-які найскладні операції з таким рівнем, що ти держслужбовець, у тебе медичне страхування, навіть замінити орган. Це все можна для бюджетників, для приватного сектора. Просто у нас хвилина залишається. Для приватного сектору, ну, у нас зв'язані руки фіскальною політикою, монетарною політикою, і людина праці,
це є креативна людина, от, вона не є в фокусі інтересів поки що держави. Тобто нам треба абсолютно все змінювати, опускати рівень ставок оподаткування, їх адміністрування, змінювати, спрощувати все. Тобто розв'язати отей креативний клас, і люди самі побудують собі своє щастя. Тільки не заважайте, не лізьте до них, не вносьте кожні півроку якісь зміни, показуючи, що ви щось керуєте чи вмієте. От якщо свобода настане, я маю на увазі свобода підприємницької діяльності, да, то все стане на свої місця. І люди від своїх можливостей, від свого розуму, від своєї креативності зможуть забезпечити себе на ринку праці такою зарплатою, яка буде. А якщо він не вправиться, то він може отримати тоді, стане безробітним, має отримати гідну можливість підтримки держави. Тим більше, що ви згадали, що приклади ж історичні і географічні є. Варто лише, знаєте, кажуть, читайте. Це дуже корисно. А якщо зараз такий час, що немає часу читайте, дивіться в Ютубі, там ж багато є документальних фільмів, де розказують тим, хто не встиг навчитися, як в якій країні піднімалося економічне диво, про яке ви згадали. Так? Все в наших руках. Дякуємо вам за цікаву розмову. У гості нашої студії був кандидат юридичних наук, адвокат Микола Катеринчук. Ця етерна година добігла кінця. Далі в етері 4-го часопис. Дочекайтеся.